Ich bin froh und erleichtert, dass die Ukraine... Я з радістю та полегшенням сприймаю, що українську льотчицю Савченко не просто звільнили. Вона вже прибула до України та може повернутися до своєї сім'ї. Це гарні новини, на які ми чекали та працювали довгий час. Я бажаю їй хорошого повернення додому, щоб вона покращила своє здоров'я. І, звісно, я сподіваюся, що це звільнення, цей обмін, також закладе цеглину довіри між Україною та Росією і додасть нового стимулу мінському процесу. Імпульси verliehen werden.